залі суду за адресою міста Запоріжжя, вулиця Перемоги, будинок 107Б, цивільну справу за позовною заявою Сергутіної Наталії Олександрівни до територіальної громади міста Запоріжжя в особі Запорізької міської ради Москалець Ірини Васильівни, третьої особи Департамент з управління житлово-комунальним господарством Запорізької міської ради, Департамент реєстраційних послуг Запорізької міської ради, про визнання незаконним рішенням виконавчого комітету Запорізької міської ради, визнання недійсним ордеру на житлове приміщення, визнання права користування житловим приміщенням, квартирою та вселення встановив. Сергутіна звернулася до суду з позовною заявою, яку в подальшому уточнила до територіальної громади міста Запоріжжя в особі Запорізької міської ради Москалець, третій особи Департамент з управління житлово-комунальним господарством Запорізької міської ради, Департамент реєстраційних послуг Запорізької міської ради, про визнання незаконним рішень виконавчого комітету Запорізької міської ради, визнання недійсним ордеру на житлове приміщення, визнання права користування житловим приміщенням, квартирою та вселенням. Ухвалою Орджонікідзевського районного суду міста Запоріжжя від 31 липня 2018 року позовну заяву прийнято до розгляду та відкрито загальне позовне провадження із призначенням підготовчого судового засідання. Підготовчому судовому засіданні позивач і її представник наполягали на призначенні справи до судового розгляду, підтримали заявлені раніше клопотання про витребування доказів та про виклик свідків. Представники відповідача 1 у підготовчому засудовому засіданні підтримали письмовий відзив на позовну заяву та письмові заперечення на позов. Заявили клопотання про залучення до справи в якості третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог щодо предмета спору, про виклик свідків, про витребування доказів, про залучення до матеріалів справи письмових доказів, про закриття провадження у справі. Зазначили про можливість призначення судової справи до розгляду по суті. Представники відповідача 2 та представник третьої особи номер 1 підтримали думку представників відповідача. Представник третьої особи номер 2 в судове засідання не з'явився, подав до суду заяву про розгляд справи у його відсутність. Відповідно до статті 196 Цивільно-процесуального кодексу України, для виконання завдання підготовчого провадження в кожній судовій справі, яка розглядається за правилами загального позовного провадження, проводиться підготовче судове засідання. Дата і час підготовчого засідання призначається суддею з урахуванням обставин справи і необхідності вчинення відповідних процесуальних дій. Підготовче засідання має бути розпочато не пізніше, ніж через 30 днів з дня відкриття провадження у справі. Згідно до вимог частини 1 статті 197 ЦПК України, підготовче засідання проводиться судом з повідомленням учасників, а згідно з пунктом 15 частини 2 вказаної статті, у підготовчому судовому засіданні суд призначає справу до розгляду по суті, визначає дату, час і місце проведення судового засідання для розгляду справи. Відповідно до частини 1 статті 200 ЦПК України, у підготовчому засіданні суд постановляє ухвалу про процесуальні дії, що необхідно вчинити до закінчення підготовчого провадження та початку судового розгляду справи по суті. Згідно з частиною 2 пунктом 3 статті 200 ЦПК України, за результатами підготовчого засідання суд постановляє ухвалу про закриття підготовчого провадження та призначення справи до судового розгляду по суті. В підготовчому засіданні встановлено, що спір між сторонами до судового розгляду не врегульований, підстав для залишення позовної заяви без розгляду або закриття провадження в справі немає, а тому клопотання представників відповідача 1 є таким, що не підлягає задоволенню. Клопотання позивача про витребування доказів та виклик свідків, а також клопотання представників відповідача 2 про залучення до справи у якості третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог щодо предмету спору, про виклик свідків, про витребування доказів, про залучення до матеріалів справи письмових доказів підлягають задоволенню, так як гарантується на вимогах закону. Враховуючи, що позивач просить визнати право користуванням приміщенням, квартирою, а власником спірної квартири є територіальна громада в особі Запорізької міської ради, яка повідомила, що рішенням виконавчого комітету Запорізької міської ради від 25.06.2018 року номер 306/6, квартиру номер 19 по вулиці Південно-Українська, будинок 13, міста Запоріжжя, включена до числа службової житлової площі Головного управління Національної поліції в Запорізькій області,
суд вважає необхідним залучити до участі у справі в якості третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог щодо предмету спору, головне управління Національної поліції в Запорізькій області. В зв'язку з викладеним суд вважає, що підстави для відкладення підготовчого засідання у суду відсутні, а тому підготовче провадження підлягає закриттю з призначенням справи до судового розгляду. Керуючись статтями 84, 90, 91, статтями 196-200, статтями 259 і 260 Цивільно-процесуального кодексу України, суд ухвалив закрити підготовче провадження та призначити цивільну справу за позовною заявою Сергутіної Наталії Олександрівни до територіальної громади міста Запоріжжя в особі Запорізької міської ради, Москалець Ірини Васильівни, третій особи Департамент з управління житлово-комунальним господарством Запорізької міської ради, Департамент реєстраційних послуг Запорізької міської ради, про визнання незаконними рішень виконавчого комітету Запорізької міської ради, визнання недійсним ордеру на житлове приміщення, визнання права користування житловим приміщенням квартирою та вселення до судового розгляду на 15 годин 00 хвилин 25 жовтня 2018 року. Залучити до участі у справі в якості третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог щодо предмета спору, головне управління Національної поліції Запорізької області, розташована за адресою міста Запоріжжя, вулиця Матросова, будинок 29. В судове засідання викликати сторін по справі. Клопотання позивача Сергутіної Наталії Олександрівни про витребування доказів та виклик свідків задовольнити. Клопотання представників відповідача територіальної громади міста Запоріжжя в особі Запорізької міської ради про виклик свідків, витребування доказів, про залучення до матеріалів справи письмових доказів задовольнити. Викликати та допитати в якості свідків Мінакова Юрія Анжеловича, Геращенко Сергія Львовича, Приходько Аллу Анатоліївну, Погорєлову Людмилу Миколаївну, Бочарову Наталію Борисівну, Солохненко Світлану Володимирівну, Таран Юрія Яковича, Гук Геннадія Вікторовича, Козир Ларису Вікторовну. Попередити свідків про кримінальну відповідальність за статтями 384, 385 Кримінального кодексу України за завідомо неправдиві показання та за відмову віддачі показань. Витребувати з Департаменту реєстраційних послуг Запорізької міської ради інформацію щодо того, хто саме, які особи були зареєстровані в квартирі номер 19, будинку номер 13 по вулиці Південно-Українська міста Запоріжжя, за період січня 2009 року по час надання відповіді. Витребувати з Вознесенського районного в місті Запоріжжя відділу державної реєстрації актів цивільного стану Головного територіального управління юстиції Запорізької області витяг з державного реєстру актів цивільного стану громадян щодо актового запису про народження Копка Юрія Миколайовича, уроженця міста Запоріжжя, 14.06.1960 року народження. Витребувати з Департаменту управління житлово-комунальним господарством Запорізької міської ради відомості щодо оформлення службового ордеру на квартиру номер 19 у будинку номер 13 по вулиці Південно-Українська в місті Запоріжжя. Витребувати з виконавчого комітету Запорізької міської ради посвідчену копію рішення виконавчого комітету Запорізької міської ради від 9.07.2018 року в частині оформлення службового ордеру на однокімнатну квартиру номер 19 будинку номер 13 по вулиці Південно-Українська у місті Запоріжжя на Москалець Ірину Васильівну. Витребувати з Запорізького міського територіального центру соціального обслуговування документи та облікову справу стосовно того, чи знаходиться на обліку в Вознесенівському відділі соціальної допомоги Копка Юрій Миколайович, чи надавалась допомога за адресою міста Запоріжжя, вулиця Південно-Українська, будинок 13, квартира 19 та за який період, а також прізвище, ім'я та по батькові соціальних робітників, які здійснювали надання допомоги в період з 2010 року. Витребувані матеріали направити до Орджонікідзевського районного суду міста Запоріжжя за адресою міста Запоріжжя, вулиця Перемоги, будинок 107Б. У випадку неможливості надати вказані документи, необхідно повідомити про це суд із зазначенням причин протягом 5 днів. Залучити до матеріалів справи лист спеціалізованого комунального підприємства
Запорізька ритуальна служба від 13.09.2016 року номер 65. Договір замовлення на організацію та проведення поховання, укладений Старан Юрієм Яковичем. Видаткову накладну номер С-00006666 від 12.12.2017 року. Рахунки фактури номер С-00009414 від 11.12.2017 року. С-00009413. Лист про надання послуг від 12.12.2017 року, видаткову накладну номер С-00006666 12.12.2017 року. Клопотання представників відповідача територіальної громади міста Запоріжжя в особі Запорізької міської ради про закриття провадження у справі залишити без задоволення. Ухвала оскарженню не підлягає. Ухвала проголошена. Чи зрозуміли її зміст? Зрозуміло? Судове засідання на цьому оголошується закритим.